Всем привет! Сегодня опять у нас джилька, та що була СК2 з стуком сзади. Открутили, значить, ми стоечку. Зараз будемо міняти оцю ось опору, тому що її вирвало. Значить, да, стягли пружину стяжками. Приобрели нові опори, отакі у нас. Не пам'ятаєш по чому? Хто знає. І 523 з пересилки. да, і в общем вирішили взяти ще й нові чашки теж сюди до них, щоб уже поставити все новеньке. Чашечку в місті з опорою. Отак от вона вставляється сюди. Сюди вставляється стойка. Ну, як зібрати задню стойку, я вам в принципі зараз на протяжении відео ще покажу. Зараз ми цю розбираємо. Значить, хорошо, що купили ще й ключ, а ну кажи, не відкручуй. Купили ще ключ сьогодні на 18, щоб відкрутити мені передні рычаги. І в цій стойці теж якраз гаєчка на 18. Ну, в принципі, то і сідає і головка. Но, якщо би шточок прокручувався, то нам треба було б держати би. Правильно? А головкою, через головку ніяк держати шточок. Треба було б отакий ось ключ накидний, хоча б чи рожковий, ні, жди, накидний. Так, відкрутили. Знімаємо оцю трахомудію. А оце можна і не знімати. На що нам його знімати? Ми його знімати не будемо. Стойка тут огонь. Отбойник. Отбойник теж огонь. Пильник нормальний. Нічого не порване, ніде нічого. Сейчас. Ради интереса сейчас виковиряємо цю стару эту. А стоїть поки ця? Там. Ні, може так ось під хату підстав. Просто подивимося, як вирвало. О. Так, отверточку надо. Отверточку. Сейчас отверточка ось. Да блин, отверточка. Так. А ну ж. На операційний стол. А ну, Борисич, якось її піддівай. Ні, отсюда так піддівай. Ось під резинку, понял? О. Вот она. Що її вирвало? Це, видно, обратний удар фігарив, да? Получається. Вон її порвало по кругу. Вже запресував? Вона зажме. Пальці, як тиски, да? Запресувало все сразу. Тут воно, бачиш, і це розбило, гепало, диви. Ось що, навіть саме стойка сама гепала. Да, і розбило. Ну нормально, що ми взяли, що? Чеш, а тут тут кругла дирка, да? Там що квадрат? Ні, а тут, бачиш, вона трошки типа, з прорізю, це аж, щоб типа шток там не прокручувався, походу, чи що. Ну, в общем, как-то так. Значит, сейчас что мы делаем? Ну, смисл уже дальше включатися, показувати щось нового немає. Зараз ми її собираємо. Як собирати, вже всім понятно. Стойка, пружина, на пружину зверху резиночка. От, отбойник, пильник, понятно, тут все стоїть. Зараз ми ставимо нову чашку. Ось уже нову чашку, нову опору. І все. І ставимо на машину і аналогічно робимо з другою стороною. В принципі, таке відео. Кому було полезне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім пока.